24 червня близько 3-ї ночі мешканці житлового будинку номер 74 на проспекті Яворницького почули дивний шум. Пізніше з'ясували, на даху горить покрівля. За лічені хвилини до місця пригоди прибули рятувальники, але і цих хвилин було досить, щоб зайнялися близько 1000 квадратних метрів даху. Як наслідок, довелося евакуювати людей із 4 під'їздів. За попередніми висновками, причиною займання стало коротке замикання. Для мешканців п'ятиповерхівки на проспекті Дмитра Яворницького ніч проти 24 червня відзначилася надзвичайною пригодою. Одним із перших серед жильців про пожежу здогадався пан Андрій. Где-то в 2:20 услышали треск, шум. Вот, выскочили на балкон, смотрим, в углу огонь горит. Вот, схватили все ценное и выскочили, стучали по всем этим дверям, соседи будили. Вот, подъехали пожарные где-то, ну, быстро среагировали, минут через 15. Посмотрим, что сделают власти Днепропетровска. Как пообещали восстановить крышу за 2 месяца. По квартире ничего не известно. Вот, технику затопило там куча, ну, это, я так понимаю, вообще не восстановят. Першими до палаючого будинку приїхали патрульні поліцейські. Саме їм довелося допомагати рятівникам евакуювати мешканців. Деяких старих, дітей і немобільних виносили просто на руках. Приблизно 2:30 ночі екіпажем моніторингного управління патрульної поліції міста Дніпропетровська було замічено возгорання по адресу Карла Маркса 74, а іменно криші дому. Визвана пожарна бригада. Прибыло больше 10 машин по данному адресу, приехало несколько бригад скорой помощи. Пострадавшие, которые нуждались в той или иной медицинской помощи или доврачебной, были размещены в патрульных автомобилях. Им сразу надавали первую медицинскую помощь. Дети эвакуированы, место ограждено. На місці події був і Дніпровський міський голова. Усе бачив на власні очі. Та в героїзмі поліцейських переконався сам, як і в тому, що погорільцям насправді потрібна допомога. Тож пообіцяв зробити все, аби мешканці якомога скоріше змогли повернутися до своїх квартир. Ми вже буквально завтра заводимо на місце будівельників і будемо відновлювати кришу. Сейчас мы организовываем комиссию, и мы жителям, максимально пострадавшим от пожара, окажем от исполкома, от городского совета материальную помощь. Потому что у людей обрушились потолки, есть повреждения и порча имущества, поэтому, естественно, здесь мы наших людей не бросим в беді. Також міський голова наголосив на тому, що нагороди захисника вітчизни отримують патрульні та рятувальники, що відзначилися при ліквідації цієї пожежі. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.